А ви знаєте, що на Фест Репабліку знесли трубу? Ви що, серйозно? Да ну, я не вірю. Це акт вандалізму. Гучна історія. Я серйозно. Та ну, брідятіна яка-то. Може, такі речі пробачати не можна. Ось, будь ласка, ходь. Я сам пам'ятаю, проходив повз цей будинок сотні разів. Я жив у цьому районі. Це обурило громаду міста. Трубу вони знесли, ой, да, звісно. Є факт руйнації. Знаєте, якщо квадрат Малевича знищити, то ти не намалюєш його. Я тут же дзвоню Бакану, ну немає ніяких проблем. Beautiful call.